Відтоді, як в Україні ухвалили закон про приватизацію, у підприємств, що належали державі, з'явився шанс на нове життя. Про успішний приклад залучення інвестицій та надходження в бюджет на користь розвитку економіки у Запоріжжі розповість розвинута Маргарита Компанієць. У 2018 році Верховна Рада ухвалила зміни до закону про приватизацію. Відтоді десятки підприємств та виробничих майданчиків, що десятиліттями стояли забутими і навряд чи коли-небудь відновили б роботу, отримали шанс на друге життя. Приватні інвестори змогли купувати їх та перетворювати на сучасні. Одним із успішних прикладів приватизації у Запоріжжі є денаціоналізація Державного інституту проєктування промислових підприємств. Об'єкт був виставлений, якщо не помиляюсь, за 10 мільйонів 200 гривень. Купили його за 13,8 мільйонів. Приватизація – це має бути отакою прозорою і має давати можливість підприємствам обирати нових власників. Тому що держава не повинна бути займатися бізнесом. Бізнесом повинні займатися ефективні власники. «Гіпропром» став товариством з обмеженою відповідальністю і справи пішли вгору. Його фахівці виконують промислові проекти будь-якої складності як для місцевих замовників, так і для зарубіжних. В силу свободної частини відділів ми людей загружаємо об'єктами городськими. Имеется в виду дороги, вот дамбу сейчас делаем, это наша работа. Делаем мостопереходы, сейчас будем заниматься арочным мостом. Кроме этого, благодаря нормальной работе с акционером, я могу прийти и рассказать, что нужно. Объяснить, что будет потом. Меня выслушивают, нормально все. Сейчас мы благодаря этому осваиваем 3D, это BIM-проектирование. Інститут укомплектований сучасною технікою та має ряд ліцензійних програм для проєктування. Крім того, до роботи та практики залучають і молодь, зокрема студентів місцевих технічних вишів. Так, сплав досвіду і знань провідних фахівців інституту з енергією молодих кадрів дозволяє розробляти проекти, що відповідають найвищим вимогам підприємців-замовників і залучати інвестиції з-за кордону.